В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Старокостянтинівська письменниця Оксана Радушинська розпочала озвучення своєї повісті «Метелики у крижаних панцирах» у рамках проєкту для дітей з інвалідністю. Вона начитує авторський текст, який записує головний редактор Старокостянтинівського радіомовлення Сергій Грищук. Далі до створення аудіоверсії книги долучаються актори Хмельницького театру «Ляльок Дивень» і школярі Старокостянтинова. Завершити цей проєкт з назвою «Особлива книга для особливих дітей» за підтримки Українського культурного фонду мають за 100 днів. Це книжка про сучасних підлітків, про звичайних дітей, от таких 13, 14, 15 років, які живуть от такими звичайними історіями, проблемами, хвилюваннями, які стосуються усіх дітей такого віку. Але є одна певна особливість, головна героїня цієї книжки – це дівчинка, яка пересувається в інвалідному візку. Хто краще, ніж я, може розповісти про те, що відчуває людина в інвалідному візку? Звичайно, зізнаюся, коли взялась писати цю книгу, от я її почала писати, в мене так все дуже легко пішло, а потім в якийсь момент я собі сказала «стоп». Ти зараз пишеш із точки зору вже, ну, по суті, дорослої людини, яка здолала більшість у тих комплексів, які були, які є в 14-річної, які були в тебе 14-річної. І тому мені, направду, довелося занурюватися, повертатися десь емоціями, почуттями у свої 14, 15, 16 років і переживати знову дуже багато тих неприємних моментів, які ти переживаєш, ще не маючи того вміння сприймати певні ситуації, розуміти їх, тлумачити. Проєкт в Український культурний фонд подали бібліотекарі Хмельницької бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Із 170 проєктів гроші на реалізацію отримали майже 30, у тому числі і створення аудіокниги за повістю Оксани Радушинської «Метелики у крижаних панцирах», розповідає координатор проєкту Олена Цісарук. Аудіокнига буде конвертована у формат DAISY. Що таке формат DAISY? Це спеціальна навігаційна оболонка, яка допоможе дітям із вадами зору, навіть тим діткам, які повністю втратили зір, користуватися цією книгою, не просто читати її лінійно. Вони зможуть повертатися до певного розділу, вони зможуть робити закладки, вони зможуть відмічати для себе необхідні цитати. Важливо зазначити, що ця книга внесена до шкільної програми з української літератури. Вона рекомендована для вивчення, і це теж допоможе школярам користуватися цією книгою, тому що наклад книги досить малий, 2000 примірників на всю Україну – це дуже мало. І ще хочемо зазначити, що наша книга, у нас вже є домовленості, буде передана у 35 шкіл-інтернатів України для дітей з вадами зору. Вона буде передана у громадську організацію УТОС. Книга буде розміщена на порталі першої української DAISY-бібліотеки та онлайн-бібліотеки українського проєкту «Слухай» на сайті обласної бібліотеки для дітей. Сьогодні відбудеться акція «Мова об'єднує Хмельницький». Місце проведення – парк імені Чекмана, що у обласному центрі. Початок акції о 17:45 біля Білого мосту. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Серед організаторів та учасників акції «Мова об'єднує Хмельницький» – місцеві активісти та волонтери громадських організацій. Захід є мирним, неполітичним та культурно-мистецьким. Його мета – відзначити набуття чинності закону про мову. Замахом на вбивство називає кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Назарій Чепко інцидент, що стався уночі 13 липня. Та називає замовника чинний народний депутат Олександр Герега. Про це нашому кореспонденту розповів кандидат у народні депутати Назарій Чепко. Чоловік балотується за 192-м виборчим округом із центром у Дунаївцях. За його словами, на нього напали уночі, коли він повертався додому після виборчої кампанії. Був на мене напад, я це розцінюю як замах на вбивство, оскільки цілилися мені в область серця, маю зараз там поріз, також маю порізану руку, це вже сталося під час того, як я відбивав удар ножем. Схиляюся до того, що це найняв людину для цієї грязної справи Олександр Герега, діючий депутат, оскільки попередньо, в той самий день, ми розповсюдили листівки перед його виступом на сцені, де розповідалося про розслідування програми «Схеми», про те, що він тримає в Криму бізнес. Назарій Чепко каже, після нападу на нього почали надходити погрози його побратимові.
Федору Пронаку з Ярмолинець. До нього підійшли, запитали, ти тут Чіпка в Ярмолинцях підтримуєш? Він каже, так. Каже, ну дивись, щоб тобі тепер ніхто не загнав ножа в око. Він мене попередив, після чого я зняв відеозвернення до Гереги, сказав, що я тебе не боюся. Також я опублікував пізніше у Фейсбуці цю листівку, де розповідалося про Уляну Ткаченко, в тому числі, про те, що його помічниця буде від опозиційного блоку балотуватися до Верховної Ради від проросійської відвертої сили. Ну, вже близько першої ночі на подвір'ї на мене вибіг в тіні силует людини. Я не зрозумів спочатку, що це відбувається. Я думав, можливо, якийсь друг, але тут долі секунди я бачу, що на мене щось літить подібне, як ніж. Вдалося відбити. За словами прес-секретаря Національної поліції в Хмельницькій області Інни Глеги, за даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Її санкція передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із представником Олександра Гереги, аби отримати коментар. 3 гектари пшеничного поля згоріло вчора у селі Рудківці Новоушицького району. Про це повідомив речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, винуватцем пожежі став один із пайовиків, який вирішив спалити свої післяжнивні рештки на власній земельній ділянці. Через порив вітру вогонь швидко перекинувся на поле озимової пшениці загальною площею 34 гектари. Олександр Гулько додає, місцеві хлібороби одразу обирали місце пожежі, що не допустило поширення вогню на більшу площу. Вода з джерел Славути непридатна для пиття. Такого висновку дійшли фахівці державного підприємства «Хмельницький обласний лабораторний центр» Міністерства охорони здоров'я України. За словами завідуючої відділенням центру Славутського району Тетяни Музалевської, фахівці провели дослідження води з джерел по вулиці Паперника, Лесине джерело, по вулиці Здоров'я, Лісовий масив та джерело неподалік колишнього склозаводу Сангушкова криниця. За результатами аналізів, вода у джерел не відповідає гігієнічним вимогам до питної води, призначеної для споживання людиною, і не може використовуватися для питних потреб населення. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!